Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Сьогодні ми розглянемо головні положення філософських поглядів, уявлень та вчень П'єра Абеляра. П'єр Абеляр – один із найяскравіших представників духовного життя середньовіччя, видатний оратор, логік-діалектик, переможець публічних філософсько-богословських змагань. Народився в аббатстві Сен-Марсель, навчався у Росселіна і Гільома з Шамо. В 1113 році відкрив власну школу, яка привернула багато учнів. Сучасники назвали його Сократом Галії, Платоном Заходу, Арістотелем своєї епохи. Він славився як поет, музикант, герой роману, зробивши ім'я його коханої Елоїзи відомим далеко за межами наукового світу. Абеляр народився у рицарській родині, отримав гарну освіту. Його природний дар дав йому можливість глибше інших сучасників зрозуміти дух античної філософії. Абеляр так захопився знанням, що змінив меч лицаря на зброю діалектики. У 21 рік вступив до Парижської соборної школи. Абеляр захищав номіналістичну позицію про універсалії, тобто про природу загальних понять та їх об'єктивність. Старовинна парижська аудиторія, школа, стала Абелярововою. Він став в ній керівником і професором. У розквіті сил, володіючи рідким містичним, рідким мистецтвом ясної та відважної постановки заплутаних проблем і чисто французькою властивістю, м'якого, красивого слова та власною красою, Абеляр привертав увагу учнів зі всієї Європи. Більшість європейської інтелігенції тої пори пройшло через його аудиторію. З неї вийшов один понтифік, 19 кардиналів, більше 50 єпископів Франції, Німеччини, Італії. Абеляр відважно вказував на протиріччя в священному писанні, стверджуючи, що його мета – не руйнування авторитета Господня, а очищення. У той час було прийнято принцип «вірою, щоб розуміти». Абеляр протиставив тому свій принцип «розумію, щоб вірити». Він вимагав участі розуму у сприйнятті релігії, говорячи про усяке знання, благо і не може бути ворожим найвищому благу. Він проголошував, що віра не просвітлена розумом, не варта людини, що механічною звичкою, не сліпою довірою, а власним зусиллям людина повинна завойовувати свою віру. Абеляр, один з засновників схоластичного методу, як логічного аналізу протилежного судження з яких-небудь питань. На формування поглядів філософія Абеляра
вплинуло його походження та зв'язок з працями античного та його зв'язок з працями Арістотеля і теорією ідей Платона. Онтологічні погляди Абеляра. Загальне існує в самих речах і виділяється розумом людини, коли розглядаються, вивчаються речі. Розум, концепт, породжує загальне. І для розуму людини загальне повністю реальне. Разом з тим, оскільки розум людини повністю реальний, то і загальне є в розумі, то і загальне в розумі реальне. Гносеологічні погляди. П'єр Абеляр використовував особисті форми передачі інформації. Заслугою його є те, що він використовував і розвивав діалектику. Намагався знайти розумні докази для обґрунтування положень віри. Адже неможливо вірити в те, що не зрозуміло. Саме звідси його принцип «Пізнаю те, в що вірю». Методологічні погляди позиції Абеляра полягали у вивченні Біблії, але при цьому всю інформацію треба було пропустити через розум. Проблема людини пов'язана з вченням Абеляра про універсалі. Він вважав, що вони універсалії не володіють самостійною реальністю. Реально існують лише окремі речі. Однак універсалії отримали відому реальність у сфері розуму як поняття, що представляють результат, існують у речах. Звідси Абеляр виводив абсурдність тверджень реалістів, що реальною є людяність, а не люди. Проблеми суспільства розглядались у зв'язку з тим, що люди не могли зрозуміти сутність першооснови реальності. Абеляр вважав помилковим твердження, що люди лише, що лише одиничне є реальним. Адже поняттю людина відповідає реальність загальнолюдського, спільного для всіх людей. Загальне має значення для пізнання великого класу індивідів і поширюється на розуміння сутності проявів індивідуальності. Тобто основа є реальність, а рушійною силою розуміння реальності через розум все пропускаючи. Аксіологічні уявлення Абеляра пов'язані з тим, що найдорожче є розум і розуміння реальних речей. Праксіологічні погляди Абеляра. П'єр Абеляр пропонував вирішити суперечку за допомогою трьох осіб Трійці – Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Суперечка в тому, що думка про Бога, а також уявлення щодо природи Бога, полягає саме в особах Трійці. Три особи Трійці – це три іпостасі.
це три атрибути невід'ємності якості Бога. А саме могутність, мудрість, доброта. Саме вони разом утворюють досконалу істоту. Але у нас час. Для людини дуже важливі особи трійці. Люди повинні стати добрішими, мудрішими, а головне – чесними. Кожна людина, підкреслював Абеляр, повинна докладати зусиль для того, щоб стати гідною для себе, для суспільства. Таким чином, П'єр Абеляр жив у епоху, коли домінували два суперечливих принципи. Вірую, щоб розуміти, і розумію, щоб вірувати. Абеляр був схильний до другого принципу. Наступний висновок. У дискусії про універсалії Абеляр займав позиції номіналізму. Він вважав, що загальне існує в самих речах і виділяється розумом людини. Третє. Абеляр використовував і розвивав діалектику, намагаючись відчувати її живу душу. Він намагався також силою знання підсилювати віру. Четверте. Проблему людини П'єр Абеляр розглядав у контексті дискусії про універсалії. Реально за Абеляром існує перш за все людина, а потім людяність. П'яте. Божественну трійцю Абеляр розглядав як невід'ємні якості Бога – могутність, мудрість, доброта. На ці субстанційні якості Бога повинна рівнятися кожна людина. Поки що все. Дякую за увагу. Всього вам найкращого.